Новий дитсадок невдовзі відкриють у Південному, що поблизу Харкова. Раніше його жителям доводилося возити дітей електричками до сусідніх міст. Як вдалося дотаційному району знайти кошти на велике будівництво? Про це далі. Майстри штукатурять новеньку триповерхову будівлю дитячого садочка в Південному, що на Харківщині. Вже змонтували вентиляцію, провели опалення, водогін та електрику. Тут ігровий зал, проложена вентиляція, теж відбуваються штукатурні роботи в санузлі, далі готується під плітку, тобто змонтовані всі системи. Готовиться під плітку вже під внутрішню відділку приміщення. Працюють у дві зміни і навіть по суботах. Старий дитсадок, до якого прибудували нове приміщення, також реконструюватимуть. Там перепланіровка, там міняються, ну, планіровка, знаємо, перегородки міняються, там нова буде кухня, більш сучасна, ніж та, що була. Сучасна відділочна робота буде. Будівельники звітують, об'єкт готовий на 60%. На новий дитсадок у маленькому місті на 10 тисяч жителів чекали давно. У нас більше 200 дітвори стоять на очереди. Значить, постійно батьки приходили, жалувались, просили, щоб взяти дитячий садок, а просто місць не було. Місцева влада взялася за роботу, а обласна підтримала. На сесії нам виділили з обласного бюджету 11 мільйонів 200. Районний бюджет, в свою чергу, виділив 15 мільйонів гривень. Ну, на этом возможности наши закончились. Ждем постановления Кабмина о том, что дополнительно будут еще выделены около 25 миллионов с державного бюджета. После будівництва та реконструкции дитсадок матиме 12 групп и сучасні умови для малюків. У нас игровые будут спальни, комфортабельные, светлые, мебель будет вся новая, большой зал актовый у нас будет, участки с оборудованием игровым. За реконструкцією постійно стежить і очільниця області. Ось у грудні вона перевіряла початок робіт. Біля 1500 місць в дитячих садочках і біля 20 нових дитячих садочків, там, де їх ні було ніколи, створено у 2018 році. 2019 стане також пріоритетним для гуманітарної сфери. Ми будемо реконструювати і будемо будувати нові дитячі садочки там, де це дійсно необхідно, там, де це, на це розраховували люди. Адже слухати і чути людей – це найголовніша відповідальність влади. Якщо підрядники не збавлятимуть темпів, то вже у вересні 300 дітей Південного та сусідньої Березівки підуть до нового садочка. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область.